Від Миколаєва українським воїнам. 123-й бригаді тероборони місто передало новенькі пікапи. Автівки допомагатимуть військовослужбовцям у виконанні бойових завдань, в тому числі в захисті Миколаєва. 123-я бригада територіальної оборони рідна для Миколаєва. Боронила міста на самому початку повномасштабного вторгнення і зараз продовжує захищати південні рубежі. Техніка нині – один з найчастіших запитів для бійців. Всі знають, що техніка у нас – це розходний матеріал, і нам постійно її не вистачає. Вони виходять з ладу, вони знищуються, будемо так казати. І постійно вона виконує бойові завдання. 5 нових повнопровідних пікапів вже готові до передачі своїм власникам. У нас є крупнокаліберні кулемети, які виконують завдання по навіть обороні міста від дронів, шахедів і так далі. Ми ставимо на них кулемети і розчоти виконують свої бойові завдання. Саме пікапи купили на прохання воїнів. На придбання автівок з міського бюджету цього разу виділили 7 мільйонів гривень. Я хотів би подякувати хлопцям за їх роботу військову, яку вони сьогодні виконують у межах області, взагалі захищаючи всю Україну. Хотів би сподіватися, що ці автомобілі допоможуть їм виконувати краще і ефективніше їх військові обов'язки і збережуть чиєсь життя. Загалом за 2 роки повномасштабного вторгнення місцевій бригаді тероборони Миколаїв допомагав не лише з автівками. Місто забезпечувало бійців їжею, передавало їм автобуси, вантажний транспорт, інструменти, будматеріали, деталі для ремонту. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».